судинної та дихальної системи. І саме головне, є одним з найефективніших способів боротьби з заданою вагою. Наше заняття проходить під ритмічну музику, що робить його цікавим і динамічним. А за допомогою наших сайтів ми можемо зімітувати легку велопробоянку, швидку велобанку або подолання важкого підйому та бездоріжжя. Тому приходьте і впевніться самі, що спіннінг є чудовим і захоплюючим винахідом. Sleep like 20 sheep. Wrap my tie around your neck. That's what I call the freak on a leash. Help yourself, grab my belt. Pull my pants straight to hell. Oh my god, it's how they kills. This must be how heaven feels. Вітаємо вас в фітнес-центр ТАР, в якому панує завжди чудова атмосфера, позитивні емоції. Приходьте до нас і ми вам допоможемо здобути чудову форму, міцне здоров'я. З вами був Артур. І з вами була Мілена. Йога – це не тільки півтори години занять у тренажерному залі. Йога – це спосіб життя. Ми вчимося жити природньо, ми вчимося жити правильно, ми вчимося жити гармонійно у цьому світі, чого дуже не вистачає сьогодні. З вами була інструктор по йозі Оля. Чекаю на вас!